на святковий бекросинг, тому наші книжки мають бути пов'язані якимось чином зі святом. Тобто вони мають надихати на певні новорічні подорожі, канікули, гарні до прочитання, знаєте, там біля каміну. Тобто вони мають перш за все створювати певний святковий настрій. Наступна акція, поки не знаємо, дуже залежить від прогнозів погоди. Плануємо розпочати все у квітні, так само, як минулого року. І після квітня вже будемо проводити кожного місяця раз на місяць.